Секретар РНБО Олексій Данілов спростував інформацію про погіршення якості української армії через втрати найдосвідченіших бійців на полі бою. Таку статтю видання The Washington Post оприлюднило 13 березня. В етері національного марафону Данілов також зазначив, що Московія видихається, але не всі розуміють, що з нею робити. На сьогоднішній день починається новий етап. От я би дуже хотів, щоб її вони підтримали наші засоби масової інформації, тому що те, що вони там розповідають, воно не відповідає дійсності від слова зовсім. Да, є складна ситуація. Ми вже більше ніж рік ведемо війну проти великої країни, великої за територією, але не з розумом. От розуміємо, що нам буде складно. Ми це розуміли з самого початку. Але зараз розхитувати ситуацію на території нашої країни завдяки от надання такої інформації, яка не відповідає дійсності. Ну знаєте, це не зовсім така приємна річ. І звертайте увагу, що нема прізвищ імен по батькові. І от вони там, у них якісь джерела, от і вони починають зараз у таку гру.